Всім привіт, всім доброго раночку. А в нас він такий сьогодні чудовий. Прям чудовий, ні вітру. 15 градусів, тепленько, гарненько. Зараз 9 годин ранку, тільки початок 10-ї. Сьогодні я вихідна не працюю, як я вам казала. Сьогодні я буду йти до мами. Треба сьогодні мити вікна, знімати тюлі, штори, в общем, оце все, готування до Пасхи. Боже ж, як розцвіли наші ці абрикоси, такі прям гарні стоять. І мама мені дзвонить, каже: доця, треба щось купити, чим попрати ті ж тюлі, штори, щоб вони ж були гарні. І я оце зараз вийшла, зараз пробіжу в Аврору чи де, може де знайду. У мене там був вдома пакетик один для тюлій. Дивіться, яка краса. Пахне. Був один пакетик, ну то ж мало. В общем, зараз вибігла, бо Альона відвезла Дениса на англійський і вона до мене, за мною заїде після 10, бо мені завезуть Дениса, а вони на дачу з ночовкою. От, а я тоді вже з Денькою буду у мами. Ну, в общем, поки в мене трошки є час, біжу ж за цими порошками для тюлій. Так, я в Аврорі. Ну що, я в Аврорі не знаходжу нічого, от іменно для тюлій. Такого тут немає. Нічого я тут не знайшла. Є просто відбілювачі всякі. Але от щоб було для тюлій, тут немає. Порошок для прання автоматні. Немає тут такого виведення плям. Відбілювачі. Такий відбілювач. Тут всі відбілювачі, все, більше тут немає. Капсули для прання. Ну що ж, у мене ще є і АТБ, і Єва, і Прем'єр. Підемо шукати. Так, немає там. Я ще й спитала у продавчині. Нема в них такого засобу. Ну що, ще в мене ось АТБ. Ще він є, вона на тій стороні, і там далі ще Прем'єр. Ну, може, десь та й знайду. Це я вже в АТБ. Ну, я так і думала, що тут нічого нема. Ну, так його тут нічого і не знаходжу. Такого тут нема. Колись я купувала Прем'єрі, може, зразу туди йти. Ну, ладно, зараз ще в Єву заскочу. Так, я вже в Єві. Мені ще треба б собі бібальзамчик подивитися, який ж дорогу з собою взяти. Так, але зразу гляну на порошки, чи є, чи нема. Тут щось тут. От. Вони зазвичай йдуть в одноразових пакетиках. Що тут є? Відбілювачі кисневі, плямовивідники. Це що, засіб відбілюючий? Просто відбілюючий. Відбілювачі. І це відбілювачі. І це плямовивідники, відбілювачі. Все, і рідкі, і нерідкі. Ну, не знаю, навіть що його. Бігти ще, мабуть, у Прем'єр. Так що, я знаю, що це великий дефіцит, що не скрізь це воно є. Я то була колись, як натрапила, я собі була купила прям декілька штук. Та в мене вдома то один залишився. О, тому що я точно ми це ж користувалася. Так, ну що, добренько. Біжимо ще туди, в Прем'єр.
Ай, яка краса! Яка краса, і пахне, і тут цвіте, а бузок вже який, і там он цвіте. Ой, прямо душа радіє. Так, все, остання надія на прем'єр. Якщо в прем'єрі не буде, то тоді просто куплю відбілювач. От, а той один пакетик, теж ополіскування, там, типа, воно з підсинюючим ефектом, то в мене є. Бо у нас раніше тут прем'єр, великий магазин, тепер його зробили вдало і добудували ось тачівка. Тачівка – це в нас такий комплекс пекарень. Їх декілька по місту, ну, випічка тут всяка різна, ось який добудували. Угу. Вони прем'єр вкрали. Я ж дивлюсь, що прем'єр який став дуже маленький. А вони залишили місто на тачівку. Ой, не прем'єра, це й вдало. А прем'єр у нас тут залишився в підвалі. І там тільки побутова хімія. Це я вже в прем'єрі. І ось тут. Алілуя, бачите, ось є. Отакі трикутнички, оце їх купувала. Ось трикутник для прання тюлів та штор. 9,99. Зараз декілька візьму мамі. Але як я читала, то тут треба ось механічна для це як для машинної опакування. Треба розкрити і розмішати з 1 літром води і вліть до пралки з останнім плюканням, з останньою стіркою. Тобі ж це як уже ополіскувач він. Іде, як ополіскувач. Бо він іде з синім ефектом таким. Ну, візьму мамі 3. Один оставлю, може, що кому треба буде. І візьму ще, мабуть, якийсь відпілювач для білого. Ось, є Аріелі, бачите, такі навіть. А тут кисневий. О, такий, як я купляла, бачите, 139,90. В Делікаті 119. Ну, другої фірми. Так, ну що, беру щось якийсь усьо для всіх типів тканин. Плямовий відник, відбілювач, це він буде, візьму зараз ще без фосфатів. Отакий ще візьму. Тут у нас теж дуже великий вибір всяких різних і шампунів, і бальзамів. То зараз, мабуть, щось тут виберу і куплю собі щось в дорогу. Але все в бутилках, хотіли щось в тюбіку. А в тюбіку щось я не бачу. Це я брала гербало, то в тюбіку. Ось шампунь, шампунь. Ну добре, буду щось ось от Доктор Сантеї бальзам. Реп'яхова серія. От, не знаю навіть що, зараз пошукаю. Є ось невеличкі такі. Вже прибігла додому. Хочу вам ще раз показати ці трикутнички. Це польські, от такі. Може, ви де в себе знайдете. Це, от бачите, до чого? До фіран, до фіранок. Якби спеціально для тюлі. І оце я тільки в нас в одному магазині знайшла. Фух, поки на 5-й поверх. Взяла я собі оцей такий Доктор Санте. Та буде в дорогу нормально. Ось треба буде, сьогодні буду купатися, ввечері треба буде спробувати, який він. Посилені дії інших. Так, зміцнюючі властивості лопуха. Концентрований бальзам ефективно діє на структуру волосся, забезпечує його відновлення, полегшує розчісення, надає об'єму та блиску. Значить, все те, що треба. Ну, спробую. І якби невелика ця баночка, і мені 200 мл буде зручно брати в дорогу. Так, зайшла ще теж в магазин, купила вівсяного печива. Папа замовив вівсяного печива, бо я їм була пряники купляла, а він щось пряники забракував, каже, хочеться вівсяного печива. Так, зараз складаю. Зараз складаю пакет, собою перевдягатися, що там. І вже буду піджидати Альону, вже скоро Альона приїде. Фух, так оце пробіглася, то жарко. Щасливий. Альона нас вже привезла до бабушки.
От вже вона їде на дачу, а Деня не зброситься з нею, нема як, бо завтра ж в академію. Аліча дуже любить у грядках гуляти. А абрикоса ж яка красива, як невеста. Давайте. Працювати, а відпочивати же ж будемо вечором, підемо до галушок жарити шашлики. Хороша. Відпочивати. Яка краса. А бджолки? Може абрикоси будуть цьому году? Ой. Та будемо трошки відпочивати. Давайте. Бо вони там теж. Це ж хорошо. Удачі, удачі. Знімайте відео, щоб нам було що дивитися. Ми на дачі як були, теж були. Сьогодні у нас з мамою такий план дійствий. Сьогодні нам треба познімати всі тюлі. Тюлі, штори, готуємося тюлі. Готуємося до Паски. Готуємося до Паски, да. Познімати все, закинути, хай воно переться. І помити вікна. Ну, в общем, оце отака у нас сьогодні робота. Вікон тут багато. Тут ось тільки в цій кімнаті у нас 4. 4 вікна. Тоді ось спальня, тут вікно, ось ми вже принесли драбину, ось поставили, зараз буду лізти, все це знімати, а тоді ще в нас і тут вікно, от. А тоді ще там ще кухня, ну коротше, вистачає, начать та кончить. Все, ми поїхали працювати. Так, ну вже один етап ми зробили. Якби штори ми познімали, мама каже, ми їх стирати не будемо, просто повитрушували, тюлі познімали, вікна перемила я, карнізи всі попротирала. От, карнізи всі попротирала і штори назад тільки що вже всі повісила. Тоді ще залишиться, як тюлі всі вже постираються. То тоді ще тюлі вішать. Важко в тому плані, що це ж така, знаєте, вузенька, оце ж вузенька драбинка, і надавлюються ноги дуже, це ж стаєш, надавлюється. Ну, нічого. Хата висока. Залишилось ще в цій кімнаті одне вікно. Це зараз теж познімаю тюлі, штори. А потім ще, не знаю, якось треба добратися люстри теж, чи попротирати, чи плафоли познімати. Ось теж якось треба до них добратися. Ну, з цієї драбини я з такої не доберусь, це треба, десь у папи є стрімянка там. А тоді ще повитирати пилюку там зверху на мебелі. Коротше, роботи не початий край. Так, ми вже й пообідали, якраз поки ми обідали, тюлі всі попралися, і вже я їх всі повісила. Вже і тюлі, і штори, все вже в нас висить. Тут вже більш-менш порядок. Ось, на всіх вікнах пахне так, знаєте, воно після цього для тюлі, той порошочок, що я купувала, він типу як із цим, із поліскувачем і підголублювачем, і так пахне. І тут вже повісила, тюль вже висить, а штори, то вже потім мама постирає, я тоді вже прибіжу другим разом і повішую. І залишилась мені тільки кухня. А, і тут уже ж у нас теж, я вже теж все зробила. І тут уже у нас все висить. І ці теж теж штори повитрушували, все. Так, все, і на кухні вікно готове, навіть помила оту трубу, бо вона така була зверху,
там жир же ж осідає, то все повимивала, все. І тут порядок тут уже. Так, все, ми вже з Дінею зібралися додому, да, Діня? Діня нагулявся тут з сусідськими хлопчиками, поки ми працювали. Все, будемо йти додому. Ох, і абрикоса красива, така ж уже прямо. Квітуча, квітує. Та наче немає. Давай я будемо речку викинути. Діня пішов річика заганяти. Так, все, пішли ми, мам, все, давай. Пока-пока, почапали ми. Ох, і кущ красивий той, теж жовтий, той розцвіт. Так, все, почапали ми. Ох, і гарно, тихо, гарно. Тут які нарциси. Та, Деня, ти йому не авторитет, зараз я його поганю. Так, Річа, давай домой, давай, шуруй. Все, пошли. Идем, день. Идем. Ох, я абрикосы. Не можу налюбоваться. Так я люблю вот эту пору. День, а тебе подобается, как цветут абрикосы? А потом да. Вишни зацветут. Будет краса такая. Уже краса. Тогда будет еще красивее. Вот вылазят уже пиончики. Иду додому, а дома у нас... А, у нас вдома є запіканка, Діня. Запіканка є, ота я ж зробила. Бо я вже така думаю, чи зайти та купити, може, фаршу та пельмені вліпити. Але щось так втомилася, що вже мені наче і не хочеться вже сьогодні з пельменями гратися. Ой, то є запіканка. І я втомився. А ти від чого? Від гульні? Я багато бігав. Ну, я ж кажу, від гульні. У мене аж тепер нога болить. Ступня. Болить. Ой, на вулиці такий аромат, так пахне. Прямо це йдемо, прям парфумами пахне. Да. Так класно ці бри. Вже я там бачила тільки, що і вишня не зацвіла. Так, зараз йдемо, зайдемо ще в магазин, там щось купимо деньги. І... А що нас купить? Нас дома все є тобі. І слівки, і лінівки є. О, так бабушка, що? Дивись в камеру. Діня балується, як завжди. Я з'їв оцю кнопку. Ідемо в магазин, зайдемо, а тоді додому. Діня пішов, бо додому ми з ним розійшлися. А я таки пішла, ще сходила. Вже в ледах, так щось додому вже йду. О, якийсь джмелик. Іду і так уже, знаєте, поки там якось працювала, так нічого. А вже додому йду і почувствувала таку вже втому. Але ж думаю, треба щось додому. Діня, думала спочатку, куплю, думаю, фаршу зараз і наліплю йому пельмені. А він каже, ну, я буду, каже, запіканку, у мене ж є запіканка, а та бабка. Він каже, я буду бабку, я не хочу, ні макаронів, нічого. Ну, думаю, то й добре, а я не хочу вже ту бабку, вже вона мені надоїла. Думаю, щось мені треба, у мене більш нічого нема. Так, зайшла, купила... В м'ясорубку зайшла, купила хлібчика цільнозернового, тому що купила ковбаску, то таке, щоб бутерброд ранком зробити. Це Денісу купила плюшку, булочку, він дуже любить плюшки. І купила отаку булку, така вона наче булка з ветчиною і сиром, чи з чим там, чи з ковбасою і сиром, ну, типа отаке щось. Таку ще взяла. Так, взяла. Шматочок грудінки, це буду йому, не знаю, коли там, чи в понеділок, чи коли, пасту карбонара буду робити. Також взяла сирну царелку для цього ж того самого діла. От. І взяла ще всі собі півпалочки такої сухої ковбаски. Щось мені схотілося зранку каву з бутербродом. Так, це мама дала Дені дві цукерки. Ну і, а, ні, не все. Це тут одежа моя. І взяла ще стегенця курячі. Це зараз ось тут кіло 200, 6 штучок. Зараз я їх розберу, замариную і поставлю запікатися. В общем, оце таке. Зараз йду перевдягатися, 5 хвилин перепочину, а потім вже буду далі щось робити.
курочку я вже замаринувала, ставлю в духовку, хай собі печеться, це, знаєте, такий швидкий варіант. Зробила собі чайочок і зараз, а то якось, знаєте, ой, я прийшла додому і сіла, і якось я не знаю, чи то в хаті холодно, чи то мене просто от втоми, так наче почав бути озноб якийсь. Ну, в хаті 19 градусів. На вулиці трошки підхолодало і в хаті підхолодало. Зараз, мабуть, підвдінуся та зроблю зробила чайочок та поп'ю чайок спокійненько. Курочка хай печеться. Дєня вже там доїдає, сидить під тіліком. І на сьогодні в мене все. На сьогодні в мене все. З вами буду на сьогодні прощатися. Ой, завтра буде день новий. А сьогодні все. Будемо відпочивати. Так що всім всього самого найкращого. Спокійної тихої ночі, мирного неба нам над головою. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.